сьогодні будуть проходити змагання, схожі на кросфіт змагання, в основі їх буде кросфіт. І багато упражнень будуть використовуватися, будуть упражнення і зі штангою, і з собственним весом, максимально приближені к життєвим ситуаціям, які їх можуть зустрітися при несенні служби. І безпосередньо головний суддя з готовочку за декілька хвилин розпочнемо урочисту частину. Дозвольте за дорученням голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка вітати вас з головним святом нашої держави, бажати перемог, успіхів, добробуту, затишку, а сьогодні багато позитивних емоцій. Буде зараховане кожне присідання. Бійці готувалися до даного чемпіонату, проводили систематичні тренування, цілеспрямовані. Думаю, вони покажуть гарний результат, їм поможе дух патріотизму і воля до перемоги. Ну я попрошу наших глядачів, полівальників. Всі хочуть перемогти, всі хочуть до... 10 підйомів ліва, 24 кілограми. Це праздник, великий праздник. Велику роль грає командна робота в цій справі. Тобто один та тут нічого не докаже, то тому треба підрішатися командної роботи.